Напередодні ви неодноразово наголосили про те, що матч з українським шахтарем буде генеральною репетицією. Наскільки вдалася вам на сьогодні? Дякую. Ну, для нас основне завдання було сьогодні показати хорошу гру. І, ну, ви знаєте, я напередодні сказав, що ми не будемо використовувати тих футболістів, які будуть грати в середу, тому що, ну, самі розумієте, не дай Бог, хтось дістане травму, ми були би вимушені. Особливо захисна ланка у нас, 4 захисники, більше нема, тому було прийнято таке рішення. Ну, ті футболісти, які сьогодні вийшли, не проявили характер, і молоді, і досвідчені, так що сьогодні був такий сплав досвіду і молодості. Ну, і я радий, що команда перемогла, все-таки дуже непросту команду. І настрій у нас досить хороший. Ви не змінили свою точку зору? Ні, ну, звичайно, з'явився шанс, треба його використати, правда. Але зараз ми думаємо про середу, там далі побачимо, як воно буде. Чи можна цей матч по емоційній складовій назвати саме найкращим матчем нашої команди? Ні, я б так не сказав. Знаєте, коли не давить на тебе результат, то воно все і виходить. А коли результат давить, тоді треба дивитись таких, знаєте, в матчах, коли все вирішується, тоді проявляється майстерність. Але разом з тим, знаєте, сьогодні було пару відрізків досить хороших. Я радий за Безуса сьогодні, що він на кінець-то показав те, що він може. І сьогодні був дійсно одним з кращих на полі. Матеуса, набирає ли він бойову форму, це перше, а по-друге, будуть ли жони з футболістами в Варшаві? Будуть. Я сподіваюся, що підтримка з їх сторони буде хороша. Я взагалі з того проблем не роблю, тому ви знаєте, що навпаки, коли тебе близькі люди, то футболісти по-інакшому відносяться. За Матеуса, ну, я думаю, що один з символів Дніпра, і, на жаль, він багато пропустив, ну, але він набирає форму сьогодні, забитий м'яч доказує це, і я надію, що він нам допоможе серед. Ну, я думаю, що з Баланюка щось повинно вийти. Так, я за ним слідкую. І за Дубль, просто інше. Ну, йому всього 17 років, але щось подібне на нападаючу. Ну, то вже не від мене залежить. Клуб повинен тим займатися. Ясно, що не можна відпускати молодих, тим більше. Ну, Дубль, я не знаю, як сьогодні Динамо зіграло. Да, значить, Дубль наш зайняв перше місце, так що ми можемо від когось відмовитись, там, віддати їх в оренду, щоб вони грали в вищій лізі, якщо хтось буде потрібний. Але вони повинні бути на контракті Дніпра, а там дивитись, тому що так розкидатись футболістами.